У нас ЦСКА, ну, ЦСКА, так как они здесь играли, значит, они вот я. Да, да, давай. А то как? Ну, то. Попроси, Русик. Ну що, друзі, вітаємо всіх на півфінальному матчі. Бо одійного турніру «Воля до перемоги» організовано футбольним клубом «Маестро» спільно з «Даймонд Лігою». Матч між «Хелсгрупп» та «ЦСКА». Білій формі команда «ЦСКА». «Хелсгрупп» у нас звичні для себе. Зелена в жовтій формі. Андрюшка, Андрюш. Ну, зараз перший момент, штрафний удар. Олексій Сапса біля м'яча, пробиває, і м'яч іде рикошетом на аут. Давайте познайомимося зі складом ЦСКА. Шуман Микола номер перший, Борисков Олександр 10, Кадиров Андрій 7, Симоненко Сергій 88. Лукащук Олександр, 21-й, Стрілецький Максим під номером 17. Команда «Хелсгрупп». Жерепа 15-й. Зараз момент, давайте після цього епізоду. Кадиров міг пробувати, заблокували удар Лукащука. Ну і зараз цікавий епізод був. Арбітер прийняв рішення, що не було пенальті в цьому епізоді. Ну, враховуючи кваліфікацію арбітра, я думаю, питань не може бути по цьому епізоду. Кадиров. Передача вперед на Борискова. Ну, я нагадаю, що команди буквально нещодавно зустрічалася в фіналі Кубка ХФЛ в форматі 11-11. Тоді перемогу ЦСКА святкувала 2-1. Зустрічалася в груповому етапі. Ну і дуже добре одна одну знають. І тепер зустріч у форматі міні-футболу. Лукащук, передача вперед. Перехоплення і Харченко помиляється при прийомі. Симоненко буде розігрувати, залишає Лукащуку. Удар. Він не забиває зараз ЦСКА. Хороший епізод. Передача вперед і помилка в цьому епізоді. Ну і армійці знову з м'ячем. Борисков грає вперед. Кадиров пробиває. І забирає голкіпер. Хелсгрупп. Віславський проти Харченка. Залишає Олександр на партнера. Макс,
передача вперед, помилка при передачі. Що, 5 хвилин відіграно, нагадаю, формат 2 по 15 у випадку нічі серія після матчевих пенальті. І фол у цьому епізоді. Свастьон фолить. Відки м'яч у Хелсгруп. Відразу передача на Лукашука, Боярчук поспішив. Там Ісваєвський проти Атаманенка. І в підсумку аут на користь Хелсгруп. Шуман виходить, м'яч вибиває на аут. І Хелсгруп буде розігрувати аут. Подивимося за цим епізодом. Вищий воріт. Свастьон залишає Лукашу. Лукаш. Передача на партнера. Хороший момент, Хелсгруп не забивають. Шуман кидає вперед на Віслеського. Таманенко проти Віслеського і показує арбітру, що можна грати в цьому епізоді. Конфолі там тягне, блядь, що? Давайте смен. Давайте смен. Да, смена четверка, быстрее. Смена. ЦСКА на своем месте. Сань, Сань, ну он провоцирует, не обращай внимания, Сань. Не обращай внимания. Емоції у нас щухує, продовжується матч. Подача вперед, Боярчук на Лукаша. Це фол, Свастьон фолить. І штрафний в цьому епізоді. Вони пробиваються чи ні? Як бізнес ліга, письмо пробиваються. Джафаров розіграє штрафний. Передача вперед на Устименка, на перехопленні Джерепа. Удар від Атаманенка і на місці Шуман. Рябокінь на Джафарова, Джафаров вперед і не вдається вийти. Ну і друга п'ятірка на футбольному полі команди Хелсгруп. Помилка зараз у Стименко, момент. Пробиває і не забиває в цьому епізоді.
Кузьмирук. У нас Симоненко. Симоненко вперед. Жерепа на Харченка. Чубан. Тарас на Харченка. Антон грає вперед і помиляється. Ну що, поступово у нас перший тайм спливає. Поки що нулі на табло. Жахваров на Казмирука, помилка. Сирильчук іде сам. Симоненко проти нього. Симоненко на прихопанні, Остименко відіграє на партнера. Рябаки. Ліворуч на Джафарова. Джафаров пробиває на місці в цьому епізоді голкіпер Хелзруб. Кидає на Харченка. Антон відразу на праворуч на 20-го номера, на Чебана. Тарас. І це фол проти нього. Штрафний удар. Полять на Тарасу Чебану і Джерепа підходить до виконання цього штрафного. Сань, чуть-чуть, Саш, чуть-чуть, пожалуйста. Навіс і Шуман забирає м'яч. Руки швиденько вкидає. На Устименка ця передача на перехопленні Равецького з групи. І знову м'яч у армійців. Шуман грає вперед, засильно. Боярчук, передача вперед на Свастіона. Свастіон! Удало зараз Стрівецький грає на Вісилевського. І аут на користь ЦСКА. Муткевич палить. Ну і зараз штрафний. Олександр Лукащук біля м'яча. Простріл. Не вийшов, не вийшов, грайся. Грай, грай. Макс, проси, далі. Далі, Макс, далі. Саню, води. Сань, Сань. Борисков, передача вперед, не проходить Кадиров. До нього Свастіон і вибиває Дмитро м'яч під каті. Удар, вище воріт. Ти зможеш після ігри сфоткати обидві команди чи ні? Зробимо, виставимо потім десь. А у вас же есть каталог? Да? Снимал? Был, вообще, но сегодня нет. А Леша писал, что будет. Ну, видишь, не, может, не снимал. Кстати, должен был, да, да, смог, должен был. На хоть пофоткать. Удар, хороший момент, и зараз Шуман рятует свою команду. Да, тебе должен был быть.
уже где-то что-то. Что-то слышал. Вадим, да. А он в атлете работает? Он в атлете не работает, а снимает последний. Значит, он поехал туда. За СНД игра на 2 часа. На 194. Странно. Он типа сказал, что будет у нас. Ну, в 2 часа СНД это. Удар. Боярчук пробывает. Ну що, цікавий перший тайм і сподіваємося, що другий буде не менш цікавий. Боярчук знову на випередження. І аут. Коля, ближче є, Коля. Подача вперед на Стрілецького, розвертається. Лукащук ліворуч, Кадиров. Пробуй кажи, да, раз, два. Не палі. Буткевич на Боярчука, момент. Атаманенко проти Віслецького, знову дуель цих двох гравців. Лукаш прокидає. Борисков класно грає. Перший тайм відіграно. 0-0 у матчі ЦСКА та Хавзрук. Другий тайм матчу ЦСКА та Хавзрук. Півфінал володійного турніру «Воля до перемоги». Ну і нулі після перших 15 хвилин. ЦСКА розіграє аут. Соколянський розіграє перехоплення Цирильчук. І відбирають гравці ЦСКА. Дяченко на Симоненко. Симоненко далі. Момент, окей, зруб, удар. І кутовий. Пусти. Соколянський. Перехоплення. Боротьба Цирильчука проти гравця ЦСКА. Симоненко. Вперед на партнера. Дяченко приймає. Грає далі. Прокидання і там... Заканчивайте, такого ніхто не судить. Йоп, пацан, ви ж не в балет не граєте. Послушай, якщо б воно впало б пішов, ладно. А йде б борьба, борьба, прийшов, прийшов. Я ж вам нічого не говорю. Штрафний розігра ЦСКА пробиває вищий воріт. Боярчук.
переводить вперед. Передавайте. Яченко на партнера. Ну и зараз Боярчук помолився при приймані. Це фол. Сластьон на Боярчука, то й далі. Переведення Таманенко на Буткевич. Ай, як же зараз Артем не розібрався в епізоді. І вже відповідь ЦСКА. Аккуратно. Здорово, товаришка, спасибо. Передаем, давай. Джафаров. Праворуч на Казмирюка. Вот все, здесь все. Кадыров. Тема за ним, Тема за ним. Тема за ним. Да, Тема. Джафаров далі на Кадырова. Ну и вдал грає Буткевич. Где? Где? Что ты делаешь? Оце, да. Джафаров на Кезмирука приймає. Буткевич грає чисто. Переведення на Боярчука. Боярчук пробиває і рикошетом м'яч іде на кутовий в цьому епізоді. Від Рябокіня. Так, да, попроси, так. Да. Давай. Ні, ні. Удар і Шуман витягує в цьому епізоді. Під поперечку летів м'яч. Останній. Постав м'яч, постав. Попроси, постав. Дава, ну не спорь, ну суддя вже свистнув, ну не об'ясняй, ти ще. Ну, зараз Атаманенко проти стінки ЦСКА. І невучно. Шумана Устименка, там Буткевич. І Атаманенко повертається, відпрацьовує в захисті. Ну що, схоже на все, що... Може один гол вирішити результат цього матчу і визначити фіналіста. Подивимося, хто його заб'є, буде дуже цікаво. Боротьба на кожному клаптику. Сапсай, не вдало вище воріт. Шуман грає вперед. Казмирук. На Рябокіня, Кадиров, Андрій набирає хід, проти нього Харченко. Чобан дограє і показує, що кутовий. Острий від Джафарова і ще один кутовий.
Сапсай, выбывая вправо. Не, ну... Один смена, пацаны! Смена один! Аут на користь ССКА. Нагадаємо, що цим турніром ми допомагаємо ЗСУ, донатимо і підтримуємо першу президентську бригаду імені Борошенка. Шума на Борискова. Борисков. Переведення вперед на Вісвецького. Шуман кидає туди вперед. На Вісвецького і відворіт. Стривацький на Самоненка, не проходиться передача. Романенко пробиває вищий воріт. Розбирає, Вась. Тьома, Тьома, 21, Тьом. Тьома, 21. Остави його Тьомі, Тьомі остав, Льоха. Ден, йдеш, Ден, Ден, йдеш. Проведення вперед, Лукашук перехоплює. Боротьба. Момент. І рятує голкіпер, Хазрук до балання, вищий воріт. Шумана Самоненка, пресинг від гравців Хелзруб. Переведення Лукашук. Успокойтесь, успокойтесь. Все, все, все. Тьома, добіги, Тьома, добіги. Или Вася. Ап, ап. Ну! Ребят! Передача на Лукашука не вдало. Джафаров. Передача на Соколянська. Соколянський вперед. Дівченко на Джафарова. Кидання і вдало грає Боярчук. Капітан Хелзруб вибиває м'яч під каті. Хороший раз, головный.
подача на Харченко. Джерепа, боротьба. Руся, Руслан, Рус. Барий, вище воріт. ЦСКА не забуваємо. Неймовірний епізод наприкінці матчу. Ну і матч відіграно 0-0, серія після матчевих пенальті.